це Анна Вовкович, звичайна молода жінка із передмістя Івано-Франківська. У неї чудова родина, чоловік та двоє синів. Вони живуть у гарному будинку. Анна могла б назвати себе щасливою, якби не одне але. Вона впевнена, разом із ними у їхньому домі живе привид її батька і намагається звести її зі світу. Я бачу тінь. Почала кричати. Я не знала, що це таке є. Він зближується, він віддаляється. Він зближується, віддаляється. От вдома чоловік був, діти. І я все рівно, я дуже сильно боялась. Я боялась встати з ліжка. Привид немов пройшов на вулицю крізь стіну. Ніхто, крім Анни, його не побачив. І жінка вже думала, що божеволіє. Однак це не так. Бо коли переглянула записи камер відеоспостереження, була просто вражена. Ось тут камери. Ця камера зафіксувала таке сіре п'ятно. Ну, це просто такий рух. Таке враження, що просто хтось йде. Але, ну, це не людина. Це видно, що це не людина. А вже наступної ночі Анна побачила жахливий сон. Мені снився сон, що я бачу себе в гробу. В тій кімнаті, на тому місці, коли помер мій тато, там його виспівували. І це все стояло майже так же само, так як в нього. Але просто я бачила там себе. Анна переконана, у цьому моторошному сновидінні батько показав їй те, що чекає на неї у найближчому майбутньому. Я проснулася в холодному поті. Мені було дуже страшно. А далі кошмари почали відбуватися в реальності. Вже наступного вечора після прояву полтергейсту Анна потрапила в жахливу автокатастрофу. Усе, що жінка пам'ятає – світло фар зустрічної автівки та надзвичайно сильний удар. Я на той час була на сьомому місці вагітності. Я вдарилась була до руля животом. Аня була за рулем. Нас несло, дуже несло, не знаю, може, вже з 20 метрів. Якось вона вивернула і нас кинуло в бік. Там був такий рів, ну там вище колін. Я просто його перелетіла. Просто якщо б там на цій швидкості, я би тут не сиділа. Я би не говорила з вами. З місця аварії Анну забрала швидка. Жінка була у вкрай важкому стані. Я собі місця не знаходила. Вона моя родина і... Я переживаю, аби з нею нічого не сталося. Медикам лише дивом вдалося врятувати жінку та зберегти її вагітність. Та вже через тиждень майбутній матері знову наснилося жахіття. Як у вісні її на кладовищі роздирає зграя собак. Я ходила по кладовищі, шукала могилу свого тата. А потім почула гавкіт собак. Вони настільки гавкають на мене, у них аж піна з рота. Дуже був великий страх. Я не розуміла, де я є, що зі мною робиться. Коли Анна відкрила очі, не могла дихати. В той момент, пам'ятаю, я просинаюся, і мені просто повітря не стає. Таке враження, от хтось тримає руки от на шиї, і просто тут дуже-дуже-дуже погано. Жінка вже прощалася з життям, адже в неї почало темніти в очах. Як перед смертю я собі перекручувала все в голові, все, що було. І я не розуміла, що зі мною робиться. Був страх, дуже-дуже страшно. Анна знову звернулася до лікарів. Однак ані астми, ані інших хвороб, пов'язаних з диханням, медики в неї не виявили. Я думала, що це може через вагітність. Пішла, перевірилась, мені сказали, що все добре. Та вже за кілька днів жінка знову побачила привид покійного батька. А після цього її мало не вбило струмом, коли вона вмикала у розетку новісінький електрочайник. Я включила, і я пам'ятаю, от, вона просто відкидає назад. Дивлюсь на свою руку, я бачу обпечене все. Молода мати впевнена, що покійний батько з того світу намагається її вбити. Адже за життя він також із неї знущався. Були дуже сильні сварки. Я старалась там поприбирати, їсти, зварити. А він просто от так. За це все, що я робила, зривався, він мене бив. Сильно бив, аж до крові, ніс розбив. Синяки дуже були, до мене прийшла вона. Була то синяк на щоці такий великий. Анна з родини середнього достатку. Аби забезпечити сім'ю, мати дівчини постійно їздила на заробітки за кордон, як і більшість жінок у цій місцевості. Доньку залишала на батька. Була не така мрія колись просто поїхати геть і ніколи більше з ним не спілкуватися. Ніколи.
Коли батько захворів на онкологію, донька до останнього його доглядала. Та навіть перед смертю він продовжував ображати Анну. В нього настільки от така агресія, просто настільки агресія, що деколи просто ти не розумієш. Та після смерті батька Анна боїться його ще більше. Я дійсно боюсь. Дуже сильно боюсь. Адже коли чоловік помирав у лікарні, попросив медсестер передати доньці моторошні слова. Вона має піти на той світ. Оці його останні слова? Ні, я не можу це об'яснити. Я просто сама не розумію. Анна у відчаї звернулася до екстрасенсів, аби вони допомогли зупинити привида її покійного батька. Я дуже хочу і дуже прошу екстрасенсів, щоб вони мені допомогли. Дуже боюсь смерті. Розбиратися у цій ситуації будуть одні з найсильніших експертів проекту. Жанна Шулакова, відьма-некромант. Остання в своєму роду. Спеціалізується на роботі з некротичною енергетикою. Хаяла Лекперов, азербайджанський ясновидець. Працює з джинами та священною книгою. На його рахунку десятки неймовірних містичних розслідувань. До виїзду розслідування залишилася година. Тож екстрасенси вирішили попрацювати з фото Анни. Жанно, ти знаєш, джини зараз кажуть мені якийсь жах. Сьогодні Анна покаже нам убитих дітей. Своїх? Я не знаю. Від слів екстрасенсів просто волосся стає дибки. Про яких убитих дітей йдеться? Невже це жахливе передбачення майбутнього? Зачекай, вона вважає, що її на той світ хоче забрати батько. Може, це він хоче забрати і її дітей? Але навіщо він це робить? Не знаю. Але джини знову кажуть мені щось дивне. Нам потрібно шукати не зрадника, а ту, чию обручку він узяв. Про що говорить азербайджанський ясновидець? Що це за зрадник з обручкою? Який стосунок має до Анни? І невже її діти теж під загрозою? Я взагалі заплуталася. Карти кажуть, що уникнути двох смертей ми зможемо, коли я побачу хлопчика з хрестом на серці. У Анни ж двоє діток, так? Можливо, мова про них? А хто цей хлопчик із хрестом на серці? Дивно, та щойно екстрасенси заговорили про загадкового хлопчика, як Хаяла Лекперов чомусь звернув увагу на сонячне світло з вікна. Жанно, не рухайся. Я бачу образ якоїсь жінки. Це що, дух? Не знаю. Вона уся світиться, наче янгол. Такого не може бути. Янголи приходять у цей світ тільки для того, щоб рятувати тих, кого охороняють. Це твій ангел-охоронець? Ні. Мене охороняє онук мусульманського пророка Мухаммеда, імам Рза. Чекай, може це моя бабуся? Опиши її. Це русява жінка з великими сірими очима. Їй років 40 на вигляд. Це не бабуся. Можливо, це янгол-охоронець Анни? Не знаю, але вона щось каже. Життя не врятуєш, поки жінка дивиться у вікно. Яка ще жінка? Дух каже мені, ти побачиш її, коли слова запалають. Давай скоріше їхати, бо я вже хвилююсь за Анну та її дітей. Хаяла Лекперов та Жанна Шулакова у передмісті Івано-Франківська. Анна зустрічає ясновидців сама. Її чоловік на прохання екстрасенсів відвіз дітей до друзів родини. Доброго дня, Аня. Дуже приємно. Заходь. Анно, я зараз відчуваю ваш страх. Ви дуже боїтеся смерті. Так. Зараз книга каже, що не лише вам, а й вашим дітям є смертельна загроза. І нечисть, яка полює на вас, щоночі лякає ваших синів. Анна каже, що її старший син і справді бачить жахливі сни. Як темна тінь, тягне руки до його голови. Я боюсь за дітей, дуже сильно. Мій син, ми спали, серед ночі він просинається, він кричить. Він спав в окремій кімнаті, напроти нас.
Він вибігає, я думала, що він двері виламає. Та вже наступного дня хлопчик на рівному місці упав і отримав струс мозку. Я не встигла просто розвернутись, і він впав. Таке враження просто, що його щось штовхає. От рівне місце, рівне, просто бетон рівне. Він просто впав. Він розбив собі ззаді голову. Йому два шва поставили. Але невже покійний батько Анни хоче забрати на той світ не лише доньку, а й онуків? Прошу, розберіться, будь ласка. Потримайте, будь ласка, карти. Зараз подивимося. Так. Дуже дивно. Карти говорили мені, що батько і справді приходить до Анни з того світу через якесь неправильне, божевільне кохання. І я подумала, може чоловік за життя мав до доньки не лише батьківські почуття, і саме тому тепер затягує її на той світ. В мене випадає карта ревнощів. Саме через це почуття батько зривався на вас. Жах. Батько мав якісь стосунки зі своєю донькою і тому ревнував її. А тепер після смерті приходить, щоб забрати Анну на той світ. Як усе це розуміти? Батько не вас ревнував, а вашу матір. Тато маму ревнував. Він розумів просто, через що він так ставився до неї. Невже ваша мати зраджувала чоловікові? Ні-ні. У той момент на розкладі я побачила, що причин для ревнощі у чоловіка не було. Мати Анни – вродлива жінка, яка часто була в центрі уваги. І, звісно, їй робили компліменти. Саме це доводило чоловіка до сказу. Але до чого тут Анна? Зараз джини кажуть мені, що ваш батько наче прив'язав матір до себе. Жінка навіть крок зайвий боялася ступити без його дозволу. Так. Мені йде жахлива картинка. Чоловік б'є дружину просто на очах у маленької дитини, на ваших, Анно. І ви бачите, як по обличчю матері тече кров. Так. Тато бив дуже сильно маму. От просто в нього от падала клема, і все. Мені в той момент, ну, хоч я була дитиною, але я настільки це пам'ятаю, так якби це було сьогодні. Жінка каже, що через ревнощі батька мати навіть не наважувалася на роботу влаштуватися. Проте чоловік заробляв мало, грошей в сім'ї не вистачало. А окрім Анни в родині, було ще два старших сини. У них були сварки за це все, і він любив погуляти там, загуляти. Джини кажуть мені, що жінка не витримала цього всього і поїхала. Поїхала в Італію. Мати Анни поїхала на заробітки до Італії. Щомісяця надсилала родині гроші. Синів та донечку залишила на свою матір. Бабуся жила із зятем та онуками, аж поки діти не повиростали. Мама додому навідувалася рідко. Вона завжди старалась, просто аби в нас було все. Від самого менше до самого найбільшого. Він вам мстився за матір, бо ви дуже схожі. Так. Він бачив в мені маму. Зараз я бачу вас маленькою дівчинкою. І батько жбурляє у вас посудом. Кричить. Обзиває лайкою, штовхає, б'є. Мама поїхала, і він на мене зліз ганяв. Ось він мені завжди говорив, от ти така, як вона. Просто такі слова неприємні були. Дуже неприємні. Це жахливо. Зачекайте хвилину. Що таке? Гаял, що трапилося? Я бачу духа мертвого чоловіка, і це не ваш батько. У нього в серці ніж. Ніж? У вас в дворі було вбивство? Ні. Зачекай. Ні, він загинув не тут. Він каже, що прийшов зараз, бо постраждав через ту ж силу, яка полює на вас. Хтось із ваших рідних загинув від ножа. Я не пам'ятаю. Дивись. Ця сила влаштувала так, що людина опинилася не в тому місці і не в той час. Просто жах. Але яка сила затягнула чоловіка на той світ? І головне, хто він? Це з моєї сім'ї. Так. І книга зараз каже, що цей чоловік сів на якийсь потяг смерті. Як це розуміти? Це мого тата брат. Він повертався з заробітків з Москви і його вбили. Його зарізали просто в потязі. Так.
дядько Анни повертався додому потягом Москва-Івано-Франківськ. Його знайшли в купе мертвим з ножем у серці. Жінка каже, що після тієї трагедії їхня родина боїться їздити залізницею. Адже вбивці, які скоїли таке звірство, і досі не знайшли. Я бачу усміхнену жінку, яка стоїть на пероні в очікуванні коханого, а натомість їй виносять його труп. Боже, це ваша тітка пережила такий жах? Вона лишилася з двома дітьми сама. Вона його дуже сильно любила. Дуже сильно любила. І після смерті чоловіка так і не змогла покохати когось, окрім нього. Вона зараз живе сама. Дух зарізаного чоловіка сказав, що загинув через ту ж силу, яка вбиває Анну. То невже її батько і є дух убивця? І спочатку забрав на той світ свого брата, а тепер полює на доньку? Та в той момент мої джини сказали дещо дивне. Джини зараз кажуть мені, брат не вбивця. Карти казали мені, що смерті обох братів сталися через якесь прокляте весілля. Та тоді я навіть уявити не могла, що це означає і який вчинок скоїли ці двоє чоловіків. Зачекайте, карти кажуть, що обох братів забрало якесь прокляття. Та першим помер ваш дядько. Спочатку рідний брат помер, потім помер тато. Батько тут ні до чого. Він не забирав свого брата. Зараз я запитую, чому ваше життя під загрозою? І книга каже, що причина в якійсь мертвій жінці, яка пов'язана з вами кровно. Я не розумію. Але що це за мертва жінка? І чому через неї життя Анни під загрозою? Книга казала, що ця покійниця прив'язана до світу живих. Вона не може піти. І, схоже, про неї говорив батько Анни, коли казав, вона має піти на той світ. Чоловік мав бачити її дух перед смертю. Вона до нього приходила перед смертю. Так. Анна пригадує, що незадовго до смерті батько і справді поводився дивно, наче розмовляв із якоюсь примарою. Але донька тоді списувала усе на хворобу. От бувало таке в нього, що серед ночі він просинається, він кричить, не раз замічала, він лягає спати і він говорить до когось. До кого він говорить? Я налаштувався і думав, хто ця покійниця? Чому не може піти з цього світу? І може саме через її прокляття загинув батько Анни, його брат, а тепер і сама вона у смертельній небезпеці? Та в той момент я чітко побачив, як двором від хвіртки до вхідних дверей будинку пройшов дивний силует. О! Вона сама відкрилась. Мені дуже сильно страшно. Боже. Клітка відкрилась, впав вазонок і відкрились самі двері. Мороз по шкірі, я не знала, що робиться. Але що відбувається у цьому будинку? У той момент я знову побачив жінку. Ту саму, яку бачив вранці. Жанно, не рухайся. Я бачу образ якоїсь жінки. Це що, дух? Не знаю. Вона уся світиться, наче янгол. Вона сказала мені, що має стати янголом-охоронцем Анни, але не може цього зробити. Якби ж тоді я знав, що усе це буде пов'язане з одним з найкривавіших убивств в Україні. Тобто ти бачиш жінку, яка хоче стати янголом-охоронцем Анни? Так, але чомусь не може. Моя книга казала, що в Анни мало бути два янголи-охоронці, але за спиною жінки я бачив лише одного. Другим янголом мала б стати мертва жінка, дух якої і прийшов до нас. Але вона чомусь не може виконувати свою місію. Може, це хтось з ваших рідних, дуже часто померлих людей, душа яких гідна стати янголом, вищі сили наділяють такою місією – оберігати своїх близьких. А можете описати цю жінку? Вона молода, дуже схожа на вас і каже, що її теж звуть Анна. Бабуся моя. Мати вашого батька? Так. Вона отак тримається, вона тримається і лежить під кам'яною плитою. Так, бабусю плита вбила. Вона працювала на стройці, і плита вбила. Вона була молода. Тато і брат, вони були дуже маленькі, коли її вбила плита. Йо-йо.
З'ясувалося, бабуся Анни загинула на будівництві однієї з багатоповерхівок в Івано-Франківську. Жінці було усього 38, і виходить, саме вона має стати янголом-охоронцем своєї онуки. Таке я бачив вперше за свою практику. Чому бабуся Анни не може стати янголом? Нам треба було це з'ясувати. Вона до чогось прив'язана, до якогось місця, яке не може надовго залишати. Саме так. Вона каже, що зараз в неї теж обмаль часу. У той момент я зрозумів, що батько Анни бачив перед смертю власну матір і розмовляв з її духом. Якщо ви або ваші рідні відчуваєте на собі вплив потойбічних сил, ваше життя йде шкереберть, і ви впевнені, що вас або ваших близьких підстерігає смерть, не мовчіть. Не залишайтеся наодинці зі своїм горем. Звертайтеся до нас у програму «Слідство ведуть екстрасенси». Пишіть на електронну пошту slidstvo@stb.ua. Зараз ви бачите її на екрані. І ми спробуємо вам допомогти. Але що за прокляття вбиває Анну? Чому її покійна бабуся не може стати янголом? І головне, як цьому зарадити? Зараз дух цієї жінки каже, щоб допомогти їй, я повинен знайти смерть у цьому будинку. Як? Чи там якась смерть прихована? Єдиний варіант дізнатися – зайти до цього будинку. Хаял, це небезпечно. Жанно, немає часу. Потрібно поспішати. Уся знімальна група затамувала подих. Що це означає? Про яку смерть говорив Хаялу Олекперову дух жінки? Що ти там бачила? У той момент я побачив у дзеркалі силует чоловіка. І його побачив не лише я, а й Анна. Тихо, тихо, тихо. Дайте води Анні. Анна ледве прийшла до тями. Але що усе це означає? Чию тінь вона побачила в дзеркалі? Це був дух вашого батька. Ви впізнали його? Так. Я побачила тінь мого батька покійного, який дивився на мене. Дзеркала. Я не міг зрозуміти, чому покійний батько Анни прийшов саме зараз. Що йому потрібно? Неймовірно. Спочатку ясновидці відчули духа покійного дядька Анни, потім до них прийшла мертва бабуся, а тепер тінь мертвого батька жінки. Та це ж просто якийсь будинок з примарами. Але що усе це означає? Вам краще. Мені потрібно кілька хвилин налаштуватися. Тут взагалі у помешканні скрізь наче якийсь сірий туман. Ним просякнуті усі стіни, речі, навіть дихати важко. Тут дуже важко знаходитись. Просто важко дихати. От дихаю, таке враження, що мені буде зараз бракувати кислороду. Фу. Те, що вбиває вас, запечатано саме в стінах цього будинку. Бо це помешкання прокляла якась мертва жінка. У мене на розкладі знову випала карта якогось проклятого весілля. Якась покійниця злиться через весілля в цьому будинку. Але хто ця мертва жінка? І що це за весілля? А чиє весілля було у цьому будинку? Мого батька покійного. Книга каже мені, що ви знаєте ту, яка злиться через весілля батька. Тьотя мого тата. Тітка рідна? Так, татова. У той момент джини сказали мені, що це не просто тітка і племінник. Між ними був сильний енергетичний зв'язок, як у сина і матері. Та тоді я навіть подумати не міг, що саме материнська любов стане для чоловіка смертельною. Про що говорить екстрасенс? І до чого тут любов тітки до свого племінника? Зараз джини кажуть мені, що усе почалося з братів, які стали сиротами. Мова йде про вашого батька та його брата. Адже ваш дідусь також рано помер. Майже одразу після загибелі бабусі. Він ще прожив після неї пару років. Дідусь, так? Так. І захворів. У нього була якась проблема з легенями. Так. З'ясувалося, дідусь Анни помер через рік після трагічної загибелі дружини. Чоловік постійно ходив на могилу до коханої, міг годинами сидіти на цвинтарі.
Врешті-решт, через це отримав запалення легень, від якого і помер. У нього була остання стадія просто цього всього, і він так і помер. Виходить, тітка стала опікуном для своїх племінників. Так, вона сказала, я хочу краще для дітей, щоб діти не ходили, просили там когось, що хтось їм допомагав, чужих. Я хочу дати дітям все, то, що мають дати батьки. За моїми відчуттями, ця жінка і без того була матір'ю-одиначкою і сама ростила доньку. Проте не відмовилась від племінників і взяла на себе опіку. Але вона і не здогадувалась, як їй віддячать прийомні сини. Жінка продала все і переїхала до цього будинку. Вона жила в цій кімнаті. Але чому тітка була ображена на свого племінника? І до чого тут прокляте весілля? Зараз я бачу картинку, як тітка перед весіллям приносить вашому батькові подарунок, якусь прикрасу. Обручку, яку він мав подарувати мамі. Жанно, згадай, що сказали мені джини? Шукай не зрадника, а ту, чию обручку він узяв. Саме через цю обручку подружнє життя ваших батьків і не склалося. А прокляття ображеної матері досі залишилося в стінах цього будинку навіть після її смерті. Ваш батько саме через це весілля посварився з тіткою, бо жінці не подобалася майбутня невістка. Тому чоловік вигнав з дому жінку, яка любила його, мов сина, а брат усе це підтримав. Її вигнали геть звідси, і відтоді це все почалося. Їй не було куди піти. Вона опинилася на вулиці. І після цього прокляла цю оселю. Вона сказала, що в цьому будинку ніхто не буде жити, а якщо буде жити, то всі повиздихують, як котят. Жінка віддала прийомним дітям усе, а натомість її вигнали з будинку. В неї навіть даху над головою не було. Це надзвичайна підлість, адже яка б не була сварка, завжди можна знайти спільну мову. Тим паче, якщо ви родина. Тітка настільки любила своїх племінників, що вкладала в них усю свою душу, а їй за добро віддячили злом. Тому прокляття прийомної матері стало таким же сильним, як і її любов. Двоє чоловіків померли страшною смертю. Один від смертельної хвороби, інший від ножа. Це було не просто прокляття жінки, а прокляття матері, яку образили. І доки ми його не знімемо, усі, хто живе в будинку, в смертельній небезпеці. Однак батько Анни приходить до цього будинку через ще одну свою провину. Адже тільки після смерті він зрозумів, як завинив перед донькою. Він просить у вас вибачення і хоче вберегти від прокляття. Саме тому приходить у той час, коли вам є загроза. Дух батька Анни не знайде спокою, поки вона не пробачить йому. І тут ми нічим не можемо зарадити. Однак, аби не страждали Анна та її родина, ми зняли з будинку прокляття ображеної матері. Ваш будинок очищений. Та мене турбує ось що. Анні загрожувала смерть не лише через прокляття. І навіть після того, як ми його зняли, вона все одно в небезпеці. Жити без захисту одного з янголів-охоронців – це те саме, що знаходитись без імунітету у кімнаті, повній вірусів. Кінець може бути дуже швидким. Я зроблю на свій браслет захист. Віддам вам свого браслета. Він захищатиме вас, поки ми будемо проводити розслідування. Нам потрібно було зрозуміти, чому бабуся, яка має стати янголом-охоронцем Анни, досі прив'язана до цього світу. Ясновидці в одному зі спальних районів Івано-Франківська. Саме тут, за словами Анни, загинула її бабуся. Та ми навіть уявити не могли, що це розслідування приведе нас до найжахливішого вбивства в Україні за останні десятиріччя. Це сталося ось тут, на цьому місці. Жанно, куди ти постійно дивишся? Розумієш, я відчуваю, що тут ще щось. У той момент,
Я побачила, як з вікна на мене дивиться дух маленького хлопчика. Жестом він покликав мене піднятися. Я не розуміла, як, але відчувала, що це точно пов'язано з нашим розслідуванням. Мені потрібно походити трошки. Я тебе залишу. Але я тоді навіть уявити не могла, куди я потраплю. Давай, аби не гаяти часу, розділимося. Я поки тут попрацюю. Раптом що? Телефонуй. Я вирішила зробити розклад, щоб зрозуміти, як цей хлопчик пов'язаний з історією Анни. І карти казали, що саме через нього мертва жінка не може піти на той світ. Мертва жінка? Вона наче прив'язана до цього місця. Куди і навіщо дух мертвого хлопчика кличе Жанну Шулакову? Що він хоче їй розказати? Якщо в вашому будинку відбуваються паранормальні явища, ваше життя руйнується через низку дивних подій, або хтось з ваших рідних страждає від невідомої хвороби, звертайтесь до програми «Слідство ведуть екстрасенси». Пишіть нам на електронну пошту slidstvo@stb.ua. Зараз ви бачите її на екранах. І ми зробимо все, аби вам допомогти. Тим часом Хаял Алекперов відчув дух бабусі Анни. Ваша бабуся тут. Я бачу її перед собою. Вона зараз каже, я маю допомогти хлопчикові, і тільки тоді зможу тебе оберігати. Це мій син? Ні, це не ваш син. Дух вашої бабусі каже, що цей хлопчик наче закритий у якійсь кімнаті і не може звідти вийти. Ця дитина наче в'язень, і саме ваша бабуся повинна йому допомогти. Це місія, яку їй дали вищі сили. Тільки після цього вона зможе отримати свої крила. Неймовірно. То невже хлопчик, якого відчула Жанна Шулакова, це і є та дитина, якій має допомогти дух бабусі Анни? Що далі відчує харківська відьма-некромант? Дух хлопчика не просто так сидів біля вікна. І не випадково саме звідти мене покликав. Його тримала там якась жінка. Уже це десь тут. Доброго дня, мене звуть Жанна. Я експерт проєкту «Слідство ведуть екстрасенси». Ця жінка, схоже, не очікувала побачити ясновидицю на порозі своєї домівки. У мене був шок. Я просто я не зрозуміла, що відбувається. У мене таке відчуття, що якась мертва жінка, вона чомусь прив'язана до вашої квартири. Ви не відчуваєте щось, що у вашій квартирі живе хтось, крім вас? Чи тут відчуваєш, що ще хтось входить, інколи якась тінь пересувається? Власницю квартири звуть Еля. Вона молода мама і мешкає тут разом з родиною вже більше 5 років. Жінка каже, що в її домі постійно відбуваються речі, від яких просто волосся стає дибки. Хтось потойбічний не зводить із неї очей, а інколи вона бачить привида маленького хлопчика. Це було пізно вечором, близько 12-ї ночі. Таке враження, що хтось просто дивиться на тебе, такий дай дивиться, зовсім некомфортно. І коли почала дивитися в бік, думаю, ну хто там дивиться, ну як, може хтось там є, може хтось сидить. І нікого немає. Еля кілька разів кликала сюди священника, однак це не допомагало. Продати квартиру також не виходить. Усі покупці відмовляються від купівлі, щойно заходять всередину. Навіть не пояснюють причин, але що тут відбувається? А пройти до квартири можна, щоб я подивилася? Тут, наче в квартирі, живуть мертві люди. Взагалі тут не можна знаходитися, не то що жити. Боже мой. Ви коли спите, ви наче мертва. Ви бачили себе мертву? Не раз. Буквально 2 тижні назад останній сон снився, коли мене 3 рази за ніч попробували зарізати. Я відчувала, як вмираю, присипалася, ходила по хаті, лягала знову спати і знову повторялася, і так 3 рази було, потім я вже не лягала. Власниці квартири не випадково показували цей сон з убивством. Потрібно було одразу звернути на це увагу. Але тоді я навіть гадки не мала, що це все означає і як ця вся історія пов'язана з Анною та з її янголом-охоронцем. Що не так із цією квартирою?
і чому Жанну Шулакову покликав сюди дух маленького хлопчика. Він хоче вийти звідси, він шукає, наче, ключі від цієї квартири. За моїми відчуттями, ніхто в квартирі не займався магією чи окультними ритуалами. Але карти казали, що хтось ув'язнив тут духа мертвого хлопчика. І він відчайдушно намагається вибратися з квартири. Але хто цей хлопчик? І як таке взагалі може бути? Йому потрібні ключі, щоб звідси вийти. Його наче тут закрили і забули. У вас не пропадають ключі взагалі від хати? От я буквально підійшла до стола, поставила ключі, розвернулась, підійшла, щось зробила, вертаюсь по ключі, ключів немає. Я ходжу, шукаю по хаті ключі, через 5 хвилин я вже думаю, ну все, ну нікуди не йду, ключів не знайшла. Підходжу, ключі стоять саме там, де їх пише. Але що відбувається у цьому помешканні? Чому до нього прив'язаний дух маленького хлопчика? І як із цим пов'язана бабуся Анни? Дух вашої бабусі каже, що не може покинути цього хлопчика. Але я не розумію, що саме її пов'язує з цією дитиною. Може, ви знаєте, хто цей хлопчик? У вас у родині помирали діти? Я не знаю, про кого йде мова. Я взагалі нічого не розумів. Щоб з'ясувати, що робити далі, вирішив провести ритуал. Щойно я розпочав, як до мене підійшла якась жінка. Здравствуйте. Мене звати Тетяна. Тут проживала в цьому будинку моя сестра рідна. І я залишила свого сина у них ночувати. І син тут помер, тут зарізали його. Мені би сказали правду, що там було і як там було. Чого, за що, нічого не знаю. Ця жінка довгий час спостерігала за роботою азербайджанського ясновидця. Адже мала до нього своє запитання. 20 років тому тут позбавили життя її 8-річного сина. І вона й досі не знає, як і чому це сталося. Я була б мала сина дотепер. І вже, може, би внуків мала. Справа в тому, що зараз я повинен допомогти цій молодій жінці. Її звуть Анна, і її бабуся не може стати янголом-охоронцем. Зачекайте, ви ж є та жінка, про яку мені говорив дух бабусі. Ви підійшли, коли я проводив ритуал. Я маю знайти якусь жінку і побачу її лише, коли слова запалають. Але що це означає? Невже ця жінка має якийсь стосунок до того, що відбувається з Анною? У той момент джини сказали мені, що загиблий хлопчик приведе нас до правди. А отже, між трагічною смертю цієї дитини та тим, що відбувається з Анною, є прямий зв'язок. Але який? У мене перед очима картинка. Я бачу білявого хлопчика, років 8, він посміхається. І я бачу у нього в серці ніж. Це ваш син? Юра. У нього синець на підборідді і чомусь немає зуба. Ну. Вибили йому зубчик з правої сторони. Зубчик, він, видно, кричав. Йому затискали рот, щоб він не кричав. І так потиснули, видно, сильно. Зубчик вибитий. Вибило мене. Пізніше Тетяна розповіла, що смерть її синочка настала саме від колотої рани у серце. Тіло хлопчика знайшли у квартирі її рідної сестри. Але хто вчинив таке звірство? Книга каже мені, що за це вбивство когось покарали. Вони сидять, але чи це дійсно вони, чи не вони, з якої причини? Тетяна розповіла, що за цей звірячий злочин затримали двох хлопців, які робили у квартирі по сусідству ремонт. Але жінка і досі не розуміє, навіщо юнаки так жорстоко позбавили життя маленьку дитину. Вони там в сусідстві робили ремонт, і вони приходили. Я сама особисто їм носила млинці, їсти давала їм, тому що вони там робили ремонт, і мені було шкода. Пригощала їх. І я казала, для чого ви чіпали хлопчика? Мати на суді запитувала у молодиків лише одне – за що вони убили її синочка? Однак обвинувачені досі заперечують свою провину. Усі ці роки Тетяна живе з думкою, що той, хто так жорстоко відібрав у неї сина, насправді може бути на свободі. Я зараз бачу картинку. У цього хлопчика в руках якийсь альбом чи листівки. Там яскраві малюнки. Зачекайте, це ваш останній подарунок синові.
Це була книжечка, і він розкрасував казочку в той вечір. Він розкрасив дві сторіночки цієї казочки, і так залишилася ця книжечка до сьогоднішнього часу в мене. Мати досі зберігає розмальовку у плямах крові, яку знайшли біля тіла маленького Юрчика. Але хто і за що так жорстоко вбив 8-річну дитину? І як усе це пов'язано з Анною? У той момент Анні стало зле. І за дивним збігом обставин, саме тоді, коли я зрозумів, що між нею і убивством маленького хлопчика є зв'язок. Дайте, будь ласка, води. Принесіть, будь ласка, воду. Анні погано. Нема води нікого. Ну, всередині тросить. Дуже сильно. Дивіться без перерви на рекламу. Розслідування, яке вразить усіх. Любов між світом живих і мертвих. Його тримала якась жінка. І вона не світу мертвих, вона жива. Не пропустіть. Сповідь Янгола та страшна таємниця жінки, яка його любить. Хлопчик показав нам ту, хто ув'язнила його на місці убивства. Перенесь до нас, чуєш?